Економіка повинна бути економною. За таким принципом жиме село Северинівка Жмеринського району. Поки вся країна міскує, чим обігріватись взимку, тут цим питанням вже не переймаються. Давно пішли шляхом альтернативних джерел опалення. Тут використовують все, що дає природа, та навіть більше – докопались до тепла землі. Ірина Дітух розповідає докладніше. Як жити з теплом, світлом і в той же час економити електрику та газ, знають жителі села Северинівка. Енергію сонця, вітру і навіть тепло землі вони використовують для обігріву школи, дитячого садочка та амбулаторії. Відмовитись від блакитного палива запропонував сільський голова. Натомість встановили теплові насоси та екокотли. У місцевому фельдшерському пункті німецький котел тягне тепло просто з землі. Це починається з котловану 20 на 20, 2 метри глибиною, де закопаний теплообмінник. Це теплообмінник понад 300 погонних метрів труби, в яку заливається спеціальний розчин. Всі ми знаємо, що енергія землі, десь температура буде на виході градусів 7-8, не дивлячись, яка б це не була температура на вулиці. Тобто землі якесь тепло є. Поступає сюди, тут допрацьовується цим агрегатом і далі проводиться опалення. Дитячий садочок в Северинівці теж не пасе задніх. На його покрівлі височіє сонячна батарея. Вона цілий рік забезпечує діточок та персонал гарячою водою. Раніше ми отримували гарячу воду за рахунок підігріву електронагрівача. Води нам не вистачало, тому доводилося нагрівати воду на електроплиті. А зараз ми задоволені, нам вистачає гарячої води. Опалюють дідівським способом, але з використанням сучасних технологій і в місцевій школі та санаторії. Там встановлені екоказани. Працюють вони на листі, дровах та друзках. Якщо ми платили 102 тисячі, 104 тисячі, наприклад, то тепер ми заплатили тільки 52 тисячі за дрова. Плюс дало нам 4,5 посади сезонних працівників для опалювання, для роботи з котлами. Технології альтернативного опалення Северинівка переймала у західних колег. Обладнання купували у кредит або отримували за грантовими програмами. Тепер вчитись економити вже до них по досвід їдуть з усієї України. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта».